А майже 3 мільйони українців отримали допомогу в тому чи іншому вигляді завдяки підтримці благодійного фонду з Каліфорнії «Нова Юкрейн». Заснований у 2014 році групою місцевих українців, і з початку повномасштабного вторгнення фонд зібрав $40 мільйонів пожертв. Як з невеличкої волонтерської організації «Нова Юкрейн» перетворилася на велику установу, яка масштабно допомагає Україні, розповість Христина Шевченко. The area around San Francisco is well known as Silicon Valley. Offices of world-leading companies from the digital industry are located here. Google, Facebook, Apple, and other multiple tech startups. A non-profit organization, Nova Ukraine, has been founded right there. Мене звуть Остап Коркуна, я співзасновник і співголова організації «Нова Юкрейн». Ник Білогорський. Ник Білогорський, співзасновник і член ради директорів «Нова Юкрейн». These employees of Google, Nik Bilogorskiy, and People.ai, Ostap Korkuna, are united not only by their Ukrainian origin and the tech industry. Nik, who is from Kharkiv, and Ostap from Lviv, have united based on the common desire to help their motherland. And that is why they founded Nova Ukraine. За ці вже більше 4 місяців організація виросла дуже сильно в плані фандрейзингу, напевне, в 100 разів. В плані кількості людей, волонтерів, які допомагають нам, напевне, в разів 20-30. Якщо рахувати людей в Україні як партнерських волонтерів, то їх у нас понад 3000. Якщо рахувати лише Північну Америку, тому що у нас у Канаді є люди і в Мексиці, то їх близько 300. Ostap and Nik founded the organization during the Euromaidan events in 2014. At the time, they worked together at Facebook and were active members of the movement Maidan San Francisco. Nova Ukraine set a goal to support the civil society and democratic reforms in Ukraine. Nova Ukraine has been working on educational and humanitarian projects during the last 8 years. From time to time, they would involve up to 30 volunteers, primarily people from the tech industry. One such volunteer was a Meta employee, Igor Markov. Нова Юкрейн мала досить сильну організацію і мережу до війни. І ми почали в 2014 році, тому що ми розуміли, що Україні буде потрібна допомога. Ми розуміли. Не всі вірили. Я особисто був переконаний, що війна почнеться. Я отримував аналіз даних від Гугла. У нас там є команда, яка займається передбаченнями та прогнозами. Кастингом, прогнози. Мені не хотілося вірити, так, можливо, в якійсь мірі. Мені хотілося себе переконати, що цього не буде. The Russian invasion triggered Nova Ukraine to act quickly. Я добре пам'ятаю, це було 23 ще число тут в США, якщо не помиляюся, вечір чи навіть ніч. Ми всі слідкували за цими подіями. Перше, що ми зробили, ми одразу скликали мітинг в центрі Сан-Франциско. І буквально мітинг, який за кілька годин організовувався, зібрав там, я вже не пам'ятаю, але 1000 чи 2000 людей. Тому що всі так само, як ми, слідкували за подіями і не спали. Шок війни в перші декілька днів і тижнів був настільки великий, що люди хотіли якось допомогти. І наші акції, наші протести на вулицях і в Сан-Франциско, і в Сан-Хосе, і на кампусі Стенфордського університету, вони були досить чутливі, і дуже багато людей приходило, які раніше не допомагали Україні. After the invasion, a lot of people wanted to help, and specifically with donations. Nova Ukraine used social media for donations, such as Facebook, as they knew the platform from the inside. Ми, будучи тут, у Кремнієвій долині, використовуємо багато технічних рішень для збору коштів, для маркетингу, для реклами. З самого початку два наших засновника, я і Остап, працювали на Фейсбуку, і ми добре знаємо, як працює Фейсбук. Ми використовували Фейсбук як платформу,
І на цій платформі ми запускали рекламу, щоб люди бачили наші фандрейзери. В перші дні ми щодня збирали по $1 мільйон або й більше пожертв просто звичайних людей, які просто відгукнулися і хотіли зі всього світу США, але не тільки допомогти, якось долучитися. Multiple American media outlets featured Nova Ukraine in their fundraising initiatives. The donations grew rapidly. The donations had to be used efficiently as well, which is why Nova Ukraine needed more people. Не були налагоджені процеси, не була налагоджена логістика. Люди, які хотіли щось пожертвувати, чи навіть організації, які хотіли щось пожертвувати, ми не знали, як це відправити. Ми не логістична компанія, так? Але ми розуміли, що цю задачу ми мусимо вирішити, у нас немає вибору. І ми почали її вирішувати, ми почали шукати способи відправки товарів з США, з Європи, склади в Європі, в Україні, куди ми можемо відправляти людей. Уже в первую неделю после войны. Уже в перший тиждень після війни нас стало 100 чи 200, і треба було якось підсилювати організацію людей. Їх треба було ділити на команди, на проекти. І тоді ми почали вимальовувати, чим ми будемо займатися. The organization evolved like a startup. Medical equipment shipments, help with evacuations, rebuilding destroyed cities and infrastructure, animal rescue, microgrants for new businesses. Every direction is managed by a designated person. The organization was recognized by big corporations. Одна з наших волонтерок відвідала Microsoft і зробила дуже таку полум'яну промову, після чого Microsoft підвищив матчинг, тобто на кожні $100, які їх робітники пожертвували до Nova Ukraine, Microsoft пожертвував декілька разів більше. І Джек Дорсі, це колишній CEO в Twitter, він написав чек на $1 мільйон. According to Igor, a lot of famous people have donated to Nova Ukraine and asked that their names remain anonymous. Igor himself launched a project at Facebook which is aimed to fight Russian disinformation. During the first 5 months of the war, Nova Ukraine helped over 2 million Ukrainians. The most significant Nova Ukraine project is medical help. Volunteers deliver to Ukraine medical equipment, ambulances, cars, etc. Ми допомагаємо багатьом лікарням і шпиталям в Україні. Я знаю, що це більше 140, мабуть, більше 150 зараз. The other big project is help with evacuation. Nova Ukraine purchases transportation and gas for volunteers who help evacuating people from war zones in Ukraine. The organization helps a lot with restoration and rebuilding of the destroyed or damaged houses in Ukraine. The significant growth of volunteers forced Nova Ukraine to open a separate office in Kyiv. 20 employees in the Kyiv office are the only staff that is paid. All others work for free. Ostap, Nick, and Igor occupy senior positions in their companies. And like all other Nova Ukraine members, they combine their full-time jobs with their work at the organization that they call their family. Lately, they've shown signs of tiredness, even though they have to work even more. Саме ті люди, які включилися першими, вони досі продовжують працювати, незважаючи на те, що всі на межі вигорання, чи, можливо, хтось вже кілька разів вигорів за цей час. То, что действительно я вижу, это то, что падают наши пожертвования. Те, що я бачу, падають пожертви з кожним місяцем. В плані американців тема сходить зі шпальт, і нам доводиться більше працювати, щоб привернути увагу. Чтобы привлечь внимание. Nova Ukraine volunteers gather during social events to support each other, but primarily they work remotely. Every week they publish financial reports, and every 2 weeks they have team calls to present Nova Ukraine work reports. Когда сформировались вот после Евромайдана, Ми, коли сформувались після Майдану, у нас була місія – будівництво громадянського суспільства, боротьба з корупцією і гуманітарна допомога. Ці 3 напрямки і є нашою місією, але зараз місія наша стала ще коротшою – допомагати українцям. Причому незалежно від того, чи вони в Україні, чи будь-де в іншій частині світу.
ми бачимо подяки від людей, які ми даємо їм їжу, ми даємо їм медикаменти, ми якось допомагаємо їм продовжувати життя, але насправді, напевно, найважливіше, ми даємо їм надію на те, що вони не самі, і про них пам'ятають, і вони є потрібні, і життя продовжується, і це залишає їм якусь віру в перемогу. Після цього ми розуміємо, що це все не просто так. During the last 5 months, Nova Ukraine raised over $40 million of financial help and over $10 million of non-financial donations, such as medical goods and equipment. Я, Христина та Богдан Шевченки, для «Голосу Америки».